Львівська опера запрошує на концерт оперні перлини. Мецо-сопрано Лілії Нікітчук, бас Володимира Шинкаренка та фортепіано Романа Марченко подарують вам незабутній вечір. У програмі концерту прозвучать популярні арії та дуети з опер Генделя, Моцарта, Пуччині, Перголезі, Верді, Бізе та Гулак Артемовського. Зокрема, дует «Одарки» та «Карася» з опери «Запорожець за Дунаєм». Дійство відбудеться 11 серпня о 19 годині та 12 серпня о 15 годині.